Зачарована весною – таку поетичну назву днями в залах Закарпатського обласного музею народної архітектури та побуту відкрилася виставка митців-аматорів, многі з котрих не є професіоналами, а й бо їх душа тягнеться до творчості. Організатором та ініціатором її проведення виступив організаційно-методичний центр культури. На суд позирачів представлено більше 80 різнопланових робіт. То й може було залюбуватися файними краєвидами нашої сріберної земли у живописі, інтересними графічними роботами, стилізованими платтями та многими декоративно-ужитковими творами. Даний захід проходить у рамках проєкту нашого центру «Несподівані зустрічі», яка започаткована була в 2018 році і вже вдруге поспіль проходить весною. І, звичайно, що завжди весна асоціюється у нас із жінкою, і ми вже вдруге віддаємо експозиційні площі нашим жінкам. Я думаю, що вона справить неповторне враження на всіх містян і гостей нашого міста, тому що є надзвичайно яскравою, барвистою і передає особистість кожної жінки, її креативність, її неповторність. Я хочу сказати одне те, що я знову рада зустрітися з цими роботами, тому що це друга робота, яку проводить методичний обласний центр і музей етнографічний. Це дуже велика робота і потрібна робота. Але в цьому році оці всі, які були учасниками в прошлому році, вони відкрилися по-новому зовсім. Абсолютно нові роботи. І в мене так душа радується, тому що я знову побачила таких людей, які творчо працюють. Не важливо, що він професор, чи там він учитель англійської мови, чи там сторож, чи хто, не важливо, але які роботи шикарні. Я хочу просто ще раз подякувати організаторам, а сама отримала огромне задоволення. Центр культури кожен рік організовує такі виставки і тим самим дає можливість кожен раз відкрити нові імена. Цьогорічна виставка «Зачарована весною» відкрилася в рамках нашого проєкту, який ми започаткували минулого року «Несподівані зустрічі». Чому іменно «Несподівані зустрічі»? Така ідея виникла від того, що багато жінок займаються творчістю у вільний від роботи, основний від роботи час. Ніхто про них не знає, вони невідомі широкому загалу. І ми вирішили показати їхній доробок, їхні твори показати широкому загалу, показати відвідувачам. Минулого року ця виставка пройшла з величезним успіхом, я би сказала, тому що настільки були представлені роботи незвичні, роботи в різних жанрах, в різних техніках маловідомих виконавців. У виставці взяло участь 18 митців, котрі представили оригінальний і неповторний у своїй творчості світ образотворення. І це вишиті плаття Галини Мінькович, оригінальні бавовки Олесі Рибалко, танірчики Оксана Мецгер, прикипілам до вишивок Тетяни Літераті. Кожна робота радувала око. Перший раз було в нас представлений печворк, клаптикове шиття, яке представила нам Тетяна Джанаєва, яка взагалі не хотіла брати участь. Взагалі жінки настільки неувірені в собі, вони мають вдома роботи, складують, десь їх зберігають, ніхто їх не бачить. І дуже важко цих людей вивести в люди. Ну от бачите, коли ці люди перший раз минулого року прийняли участь, вони вже запрошені на республіканські виставки. Деякі з них предоставлені вже навіть на нагороди, на якісь премії. І люди настільки захопилися, жінки, і вони цього року вже самі дзвонили, самі видзвонювали, шукали наші контакти, чи можна взяти участь. Каже, звичайно, приносите. Ну трошки десь є ризик, бо я не знаю людей, ми не бачимо їхні роботи. Але десь скинуть там на Viber, десь покажуть. Ми відбираємо і практично всі роботи, які були представлені, просто заслуговують на увагу. Мене дуже обрадувала запрошення до участі у цій виставці, тому що, скажу відверто, я перший раз учасниця обласної виставки майстрів декоративно-прикладного мистецтва. Ну і, звичайно, кожна виставка для майстра – це радість, бо це вихід на люди. Є змога показати свій доробок, хоча б маленьку дещицю з того, що автор має змогу показати, і тому я завжди рада виставкам. Такі виставки що дають вам особисто? Для мене особисто це змога подивитися на свої роботи збоку, у гурті,
у гурті таких самих майстрів, скажімо, як я. Крім того, я маю змогу бачити реакцію глядачів. І це підказує і напрям, як робити, можливо, щось вдосконалити треба, можливо, щось міняти треба. Тобто це завжди крок вперед. Ви представили гарні дуже тарілки, і там і весна, і зима, і різні пори року, і квіти. Коли творите, які маєте відчуття? Завжди творю з відчуттям радості, задоволення і любові. Інакше не маю права брати пензель у руки, тому що всі емоції митця передаються на творену річ. І тому людина, котра придбає або котра любується цими роботами, вона ці відчуття сприймає, тому не інакше. У мене дуже приємне враження від виставки, дуже гарні роботи представлені на цій виставці в різних техніках, різних матеріалів. Я представила свою роботу «Пробудження» і я намагалася передати початок весни. У мене був такий передвесняний настрій. І це момент, коли світло перемагає темряву, тепло перемагає холод, коли все починає розквітатись, пробуджується природа. Виставка дуже багатогранна, дуже багато цікавих робіт, неординарних. Видно, що кожна людина, кожен художник має свій стиль неповторний, кожен показує своє відчуття цього світу через призму своїх відчуттів. Ви перший раз берете участь? Я жила у Криму, там у мене була в Євпаторії персональна виставка, а в Ужгороді це перший раз у мене так. Взагалі це дуже добре, що новатори, не справжні художники за професією, а за покликанням мають змогу показати свої роботи, свій талант широкому ряду людей. І дуже добре, що такі виставки проводяться, і це вже не вперше. Люди мають знати і відкривати нові імена. Така виставка – це своєрідна школа для вас? Так, можна так сказати, бо коли починала цю справу, а я нею займаюся тільки 2 роки, то це взагалі була моя як приватна колекція. А так сталося, що запропонували показати і вже з приємністю можу надати таку можливість насолоджуватися красою. Галина Мінькевич теж цього разу, перший раз, я так думаю, свій доробок виставила на широкий огляд, тому що вона сказала, що ці роботи вона вишивала для себе. Ми по телефону спілкувалися. Я сказала, чому? Ну так поставте їх, давайте, щоб всі побачили, чим ми займаємося. Вона по професії, наскільки я знаю, бухгалтер, так? І це, розумієте, таке поєднання дивне, дуже. І захоплені люди роботами, тому що вони дуже різнопланові. Вона і в народному стилі вишиває, і в сучасному вишиває. Вони і плаття, сорочки. Я думаю, що може навіть хтось зацікавиться, може би хтось і придбав ці роботи. І вона, от як сьогодні сказала в бесіді, що це її виставка, це її дуже надихнула. І вона побачила, що вона чогось варта. Вона дуже гарно малює. І на слідуючий раз вона, я думаю, будуть супер роботи. Вона нас здивує ще своїм іншим доробком якимось, творчістю своєю. Пані Галино, ви представили гарні такі плаття. З якими відчуттями ви їх вишиваєте? Це настрій. Настрій міняється. І колись поганий, колись хороший. Мені хочеться принести щось хорошого. І коли в мене поганий настрій, я беру нитки, полотно і починаю вишивати. І настрій покращується. Це велике задоволення. Тут дуже великий труд. Як ви встигаєте? Це роботи зроблені не за один день, скажу вам. І деякі роботи півроку робилися. Так що, я навіть не можу сказати, що це робота, це задоволення. Так що трудом я це не називаю. Я коли маю потребу душевну,
я прикладаюся, я тоді починаю щось робити. Коли в мене тяга якась, коли я відчуваю, що це не потрібно, краще не братися. Де берете візерунки? Візерунки в інтернеті, але буває, що саме воно приходить. Ви привносите щось своє? Звичайно. В кожній речі, навіть якщо куплений візерунок, він викладений не повністю, так як на картинці з малюнка. Він обов'язково змінений. Роботи Галини Мінкевич теж є такими індивідуальними. Її підбір вишивкових візерунків є суто закарпатськими і традиційними. Ці всі жінки, як правило, є жінками-аматорами, які у вільний від роботи час займаються і творять свої неперевершені роботи. Також Мінкевич у нас є за фахом бухгалтер, наскільки я знаю. Думаю, що кожна жінка певно би оділа її плаття і її блузки і була би такою гарною закарпатською неперевершеною красунею. Неперевершеними є роботи Олесі Рибалко. Її ляльки просто зачаровують. Яке враження від виставки? Вже весняно. Трошечки так настрій піднявся, гарно, не знаю. Приємно подивитися, якісь цікаві роботи, поспілкуватися з майстринями, чимось обмінятися, якимись думками, досвідом. Тому що дуже незвично. Я дивлюся, що ви представили такі гарні ляльки тут на виставку. Як народилася ідея створити їх? Щось мені треба робити, творчість десь, щось малювати. А де малювати? На холстах це треба майстерню, треба десь щось цікавинка якась. От родилася ідея, якісь подушки-іграшки. Спочатку вони були просто подушечки розмальовані, потім якийсь образ там лялька. І тут чим далі, тим трошечки вже не спрощуєшся, а трошки навіть ускладнюєшся. Там вже і інші, і дов'язуєшся, і дошиваєшся, і домальовуєшся. Тобто, що прийде. Щось. Який настрій маєте, коли творите? Ой, ви знаєте, треба так, коли хочеш заспокоїтися, то тоді берешся до якоїсь роботи. У мене такими періодами. Спочатку ляльки, там розпис, шию, потім вже йде писанкарство, потім там ще валяння. Тобто такими періодами, щоб трошечки від роботи відійти одної, потім зануритися в іншу роботу. Що дає вам участь у такій виставці? Ви знаєте, я трошки, навіть не трошки, я дуже така невпевнена в собі. І тепер дивлюся, що людям подобається, то мене трошечки це надихне, і може я щось там ще щось придумаю. Я захоплена всіми роботами і дуже задоволена цією виставкою. Робилося вона нам дуже легко. Перший раз були чудесні ветенанки, жіночка буквально Марія Ловас Березно займається півроку десь, напевне. Вже такі успіхи, що можна сказати, що вже докінчений майстер. Андрія Прислупська, наскільки я бачу, всі зупиняються біля її гарних таких овечок із пастухом. Також дуже широко представлений такий жанр, як живопис, живопис по склу, також вироби зі шкіри, яке панно тут є дуже масштабним і таким традиційним. Чудесні, у нас живопис чудесний, колажі прекрасні. Дуже цікаво працювати над такими виставками і здається, що кінця краю не буде вдосконалення. Хочеться ще і ще щось тут класти, перекласти, зробити, щоб воно звучало, щоб виглядало. І дійсно, щоб люди бачили, які наші жінки чудові. Ця виставка викликає у мене, звичайно, позитив. І хочеться працювати теж. Я теж працюю, я ж художник, десь давно вже не працювала, і коли я це бачу, я просто заздрю цим жінкам, як вони вміють поєднати і основну роботу. І, звичайно, десь у вихідний, десь у якийсь свій час вони віддають себе такому своєму дійсно захопленню, яке гріє їх душу і яке дозволяє їм вистояти в наші важкі часи. Тому що в наш час людина мусить займатися чимось таким, щоб воно їй гріло душу, щоб підносило і над буденністю, над цією сірою, над цими негараздами. І я захоплююся цими жінками.
Я просто ними захоплена. Це щиро сказано. Треба подякувати Наталії Стегурі, Олесі Ваш, Костянтину Кіш, робітникам обласного організаційно-методичного центру культури, котрі приклали много зусиль, аби експозиція мала такий вигляд. Виставка «Зачарована весною» викликала бурю позитивних емоцій у позирачів, дала можливість многим жінкам-учасникам самоутвердитися у творенні прекрасного, повірити в себе і відкрити світ творення, котрий дає гармонію у світосприйнятті, а хіба не ради цього приходить на землю кожний челядник. Летіла бим на край світа, як вітер, що в полі літа. Ей, у далекий край. Лем жаль митя моя хижо, лем жаль митя моя хижо, смерекова жаль. Лем жаль митя моя хижо, лем жаль митя моя хижо, смерекова жаль. Що в нас за велика біда, не мож заробити хліба, ей, мушу їхать вдаль. Лем жаль мій вас, мої гори, лем жаль мій вас, мої звори, зелені жаль. Лем жаль мій вас, мої гори, лем жаль мій вас, мої звори, зелені жаль. Ой, жаль мій вас, сойки милі, що плекала вас 3 зими, і ой, жаль мій вас, жаль. Бо давно б їм полетіла, бо давно б їм полетіла у чужинський край. Ой, жаль митя моя страна, де ми живуть нянько і мама. Ой, жаль митя, жаль. Хоч в нас біда, не поїду, хоч в нас біда, не поїду у чужинський край. Хоч в нас біда, не поїду, хоч в нас біда, не поїду у чужинський край. Бо люблю свій край. Не буду стисувати
Потисова вода протече, пробіжить, Кося з неї нап'є, головка болить. Співаю, співаю, голосом повожу, зрадивня миленький, зато сумна хожу. Прийди, доня милий, принеси Боже, моє серце без твоєго дихати не може. Прийди, доня милий, буду тя чекати, так тя нігда не чекать ні отець, ні мати. Не буду, не буду стис воду пити, буде мій миленький з Дунаю носити, буде мій миленький з Дунаю носити. Летять ластовочки, летять горі село, чудуться люди, чом я не весела, чом я не весела, і зов'яла ружа, зато женя дали за старого мужа, чом я не весела, і зов'яла ружа, зато женя дали за старого мужа, за старого мужа, сивого й сліпого, що ми не дозволять любити нікого, а не любити, а не фіглювати, але мусеня пуджать, що буде вмирати, а не любити, а не фіглювати, але мусеня пуджать, що буде вмирати. Як умре мій дідо, що буду чинити? Це прийдеш, Іванку, мене потішити. Прийди, солоденький, фраєрку любку, прийди до повночі, лем не дуже гукай. Прийди, солоденький, фраєрку любку, прийди до повночі, лем не дуже гукай, лем не дуже дуркай, бо будуся мати, бо ще годин дідо з деревища встати, бо ще годин встати, йой, та й заговорити. А менесь не знала Марько так любити.
листовочки, летять долу село, чудуються люди, чом я не весела, чом я не весела, і зов'яла ружа. Зато женя дали за старого мужа, летять ластовочки, летять і мої рочки.